Якщо нас доганяє втома, нехай спорт підтримає тебе. Час новин марафоні. Найважливіше відстежують журналісти «Фактів» ICTV та «Вікон СТБ». Моє вітання. Третю за тиждень ворожу комбіновану атаку цієї ночі пережила Україна. Щонайменше одна людина загинула на Львівщині. За даними тамтешньої ОВА, ціллю російських крилатих ракет був той самий об'єкт критичної інфраструктури, що й під час попередніх атак 24 та 29 березня. Нині рятувальники розбирають завали. Під уламками ще можуть бути люди. Внаслідок удару зруйнована адмінбудівлю, зайнялася пожежа, яку оперативно загасили надзвичайники. Ворожа ранкова ракетна атака тривала майже 2 години. За цей час російська армія випустила по Україні 14 крилатих ракет з літаків стратегічної авіації Ту-95. Крім того, з тимчасово окупованих територій росіяни запустили балістичну ракету «Іскандер» та керовану авіаційну ракету Х-59. Наші захисники збили 9 крилатих ракет. Оборонці неба також знищили 9 з 11 ударних дронів, якими окупанти атакували Україну ввечері. Уночі ворог обстріляв і Одещину. Росіяни знову атакували ударними безпілотниками енергетичну інфраструктуру. Нашим силам ППО вдалося збити усі 8 дронів, однак падіння уламків спричинило пожежу на одному з енергооб'єктів області, внаслідок чого відбулося знеструмлення кількох населених пунктів. З нами на зв'язку перебуває наша власна кореспондентка Олександра Ченкова. Саша, вітаю. Що відомо наразі про безпекову та енергетичну ситуацію в регіоні? Вітаю, Оксано. Дійсно, ворог вчергове хотів завдати удару по енергетичній інфраструктурі регіону. Однак наші сили ППО відпрацювали на відмінно ті наслідки, ті пошкодження, які маємо через падіння уламків. На щастя, люди не постраждали, однак постраждав енергетичний об'єкт. Наразі без світла у регіоні перебувають декілька десятків тисяч абонентів. В Одесі сьогодні не працює громадський електротранспорт. Наразі енергетики відновлюють електропостачання, однак під час виконання робіт сталася ще й аварія на високовольтній підстанції, повідомили в ДТЕК. Тому без світла залишилися жителі Хаджибейського, Київського та частина Одеського району області. Ситуацію обіцяють нормалізувати протягом 2-4 годин. Щодо безпекової ситуації, то ворог сьогодні обстрілював Одеський регіон не лише безпілотниками, застосовував і балістику. Балістика часто застосовується якраз тимчасово окупованого Криму. Це регіони ближче до відповідної території. І дуже часто ворог спрямовує балістику саме на ті об'єкти, які здатні забезпечувати повноцінне функціонування економіки південних регіонів. А від цього залежить можливість країни підтримувати фронт в цілому. Мешканців Одеси та області просять бути обачними та реагувати на сигнали повітряної тривоги. В свою чергу, енергетики також просять людей допомагати, а саме не використовувати без нагоди електроприлади у пікові години навантаження. Оксано. Дякую, Олександра. Це була наша власна кореспондентка Олександра Ченкова зі знеструмленою ворогом Одеси. Російські терористи зараз націлені на підлі удари по енергетичній системі України. На цьому наголосив у своєму зверненні президент України Володимир Зеленський. За словами глави держави, енергетики та ремонтні бригади увесь тиждень без упину працюють над ліквідацією наслідків ворожих атак на стратегічно важливі об'єкти. Президент подякував усім, чиї зусилля забезпечують нормальне життя держави. І повідомив, що попросив додаткової міжнародної допомоги. Ми дали всі необхідні сигнали партнерам, всі конкретні запити кожному, хто володіє потрібними системами ППО, всім, у кого є необхідні ракети, Америка, Європа, інші наші партнери. Кожен знає, що потребуємо, кожен знає, наскільки це важливо саме зараз, допомогти нам захиститись від цих ударів. Саме у цей час, дякую тим керівникам держави, урядів, чиє лідерство саме зараз проявляється, хто дійсно виконує наші домовленості та тримає слово.
У селищі Борова, це Ізюмський район Харківщини, росіяни цієї ночі вбили 19-річного юнака. Ще один чоловік в лікарні. Там ворожий снаряд з урагану влучив землю поблизу СТО. Пошкоджено 3 автомобілі, 2 торгівельні павільйони та фасад будівлі. Під час інших обстрілів у Боровій також понівечено багатоповерхові та приватні житлові будинки. Чоловік та жінка постраждали і в Харкові. Напередодні ввечері путінські терористи запустили по Шевченківському району міста керовану авіабомбу. Внаслідок обстрілу пошкоджено 8 споруд та будинків. Загалом минулої доби артилерійських, мінометних та авіаударів зазнали 1,5 десятка населених пунктів Харківщини. Росіяни вперше скинули на Сумщину авіабомбу вагою 1500 кілограмів. Про це повідомили бійці 117-ї окремої бригади ТРО Збройних сил України. Вибухівку російські терористи скинули на населені пункти Великописарівської громади. Такий боєприпас має значно більшу силу ураження порівняно з тими, що окупанти використовували раніше. Загалом впродовж минулої доби та сьогодні вранці загарбники обстріляли Сумщину 50 разів. Били з мінометів, артилерії та застосовували реактивні системи залпового вогню. Окрім цього, гросармійці атакували область шахедами та скинули щонайменше 3 керовані авіаційні бомби. 3 людей поранені внаслідок вчорашньої ворожої атаки на Херсонщину. Із самого ранку окупанти скинули вибухівку з дрона на Береслав. Від вибуху травмувалася медсестра, яка йшла вулицею. Вже ввечері росіяни обстріляли Станіслав. Один зі снарядів упав поблизу приватного будинку, постраждав місцевий житель. Також уламкові поранення дістав 84-річний чоловік через обстріл села Понятівки. Пенсіонера забрали до лікарні. Загалом минулої доби загарбники атакували Херсонщину і ракетами, і шахедами. В області пошкоджено 2 багатоповерхівки та 21 приватний будинок. Є влучання в навчальний заклад, складське приміщення і території промислових та сільгосппідприємств. 12-річна дитина травмована внаслідок ворожого обстрілу Пологівського району Запорізької області. Минулої доби загарбники завдали понад 300 ударів по 8 населених пунктах регіону. Били з авіації, реактивної артилерії та запустили майже 500 безпілотників. До військової адміністрації надійшло 11 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Сьогодні, 31 березня, 2 роки тому, наші захисники звільнили Бучу. Тоді світу відкрилася трагедія окупації мирного міста і воєнні злочини росіян. Утікати від загарбників місцевим з Бучі та громад в околицях міста, по суті, було нікуди. Евакуація в бік столиці була можлива лише через одну єдину переправу – зруйнований Романівський міст через річку Ірпінь. До останнього дня окупації ним переводили людей волонтери. Сьогодні вони через 2 роки знову зібралися під Романівським мостом. З ними спілкувалася Інна Гуріненка, яка зараз із нами на прямому зв'язку. Інно, вітаю, тобі слово. Вітаю, Оксано. Так, ми справді під фермами і балками вцілілої частини Романівського мосту. Ось позад мене можете бачити підірвану його частину. У лютому 2022-го, в першу добу повномасштабного наступу росіян, наші захисники його підірвали. Так, перекрили шлях окупантам із Ірпіня по трасі на Київ. І місцеві з Ірпіня та сіл в околиці ще могли виїхати кілька днів до початку березня в евакуацію залізницею. Утім, дуже скоро цей шлях теж перервався. Без світла в місті, без зв'язку, під постійними обстрілами місцеві волонтери самоорганізувалися і власними автівками довозили людей до руїн мосту, де з підручних засобів зробили переправу. Це було також дуже небезпечно, адже попри обіцяний зелений коридор, міст постійно обстрілювали. Розміщувались під колонами, прикривали людей, тому що реально міни розривались 30-50 метрах. Самий поганий день для нас, ми зробили евакуацію всього 50 чоловік. В день, який був, як то каже, сприятливий, ми змогли 300 чоловік евакуювати. Ми поговорили з волонтером з позивним «Дракон». Він родом з Луганщини. В 15-му році втікав від руського міру, а в березні 22-го допомагав виїжджати мешканцям окупованих територій Київщини. Ось що він згадує, як доводилося тоді збирати людей. Там бувало такий день, що ми 3-4 ходки зробимо, і там всього з однієї адреси заберемо людей.
А так бувало таке, що одною ходкою ми вивезли 13, ну, рік назад я давав інтерв'ю, тоді ще повним. Ну, десь 13 людей ми на двох машинах вивезли, тому що і в багажнику були люди, і діти сиділи. Щоб розповісти за кордоном про мирних, яким вдалося вийти з-під вогню мостом життя у березні 22-го, волонтери, що тоді рятували людей, організувалися і вже вдруге підготували спеціальну виставку. Минулого року її возили за кордон, зокрема до Відня, і цього року також збираються. Чому іменно Відень? Тому що саме більше орковської пропаганди це є в Австрії. Виставку складають різні мистецькі експонати, які зробили з особистих речей військових, а ті їх передали з фронту. Наприклад, майстриня з Черкас пошила ковдру з різних клаптів камуфляжу. Це ковдра, власне, така з кусочків камуфляжа. От тут, оце моя курточка, оце мені товариші принесли трофейні штани російські, які вони, до речі, тут от. Знайшли. Під Ірпінем? Так, під Ірпінем. Також з виставкою «Військово-польовий арт» за кордон повезуть машину, розстріляну з евакуаційної колони, яку розстріляли росіяни, і в ній загинули люди. Так іноземцям будуть нагадувати і показувати воєнні злочини росіян. Оксано. Дякую, Інно. Це була Інна Гуряненко. Вона перебуває в Ірпіні, де сьогодні відзначають річницю звільнення міста від російських загарбників. Студію звукозапису на пам'ять про загиблого сина відкрила вінничанка Лариса Зозуля. Її Олександр – прикордонник. Загинув в листопаді 22-го року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Посмертно нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня. Ще будучи школярем, Олександр захопився музикою. Сам навчився грати на гітарі та робити аранжування. Вірив, що після перемоги в уже своїй студії звукозапису зробить професійну обробку всього написаного. Та, на жаль, не судилося. На цьому відео 25-річний Сашко декламує рядки та пританцьовує під мелодію своєї нової пісні. В перервах між бойовими завданнями, навіть під обстрілами, він не полишав улюбленої справи. Своєю фронтовою творчістю він завжди ділився з мамою. Одну із мелодій створив саме там, на війні, в бліндажі. На телефоні у нього були теж програмки, телефон був такий достатньо потужний, щоб ці програми там могли бути. І одну із цих мелодій з бліндажа він теж мені надіслав. Хлопець змалечку захоплювався музикою, самотужки опанував гру на гітарі. Своїми мелодіями та співами Сашко часто тішив друзів. Він мав дуже гарний голос, він навіть також стосовно музики, він брав відео і озвучував. У нього також була мрія це озвучувати мультфільми і навіть, ну, можливо, фільми якісь якихось відомих акторів зарубіжних озвучувати. В нього був дуже гарний голос і, я б сказав, ідеальний слух. Пані Лариса каже, її син був талановитим. Якраз перед початком Великої війни мав їхати до Великої Британії. Туди його запросили на роботу у шоу-бізнесі. Та 24 лютого 22-го року зруйнувало плани. І Олександр став на захист рідної країни. Хіба ти могла подумати, що я буду ховатись чи переховуватись? Сашко дуже мріяв про власну професійну студію звукозапису, каже його мати. І після перемоги збирався її створити. Та у листопаді 22-го хлопця разом із побратимом на Донецькому напрямку вбив ворожий снаряд. Я ще чекала, це все нормально, я розуміла, бо випадки такі були, це ж війна. Вже в другу половину дня я відчула, що щось вже недобре, і я просто вже спокійно чекати не могла. Я почала набирати його хлопців, частина з них теж були поза зоною, потім почала керівництво набирати. Десь уже, напевно, о 16-й годині взагалі місця собі не знаходила. Ну, саме в той момент Шуля мій загинув. Після загибелі сина втілювати його мрію узялась мама. Пані Лариса обладнала студію за всіма сучасними технологіями та закупила професійне обладнання. Тут є навіть невеличка концертна зала. Білі, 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 білі,
Жінка запрошує до цієї студії всіх охочих та творчих. Прагне, аби у пам'ять про її сина тут були записані сотні пісень та мелодій від талановитих українських композиторів та виконавців. А ще мріє видати музичний альбом, який записав на передовій, але так і не встиг видати її Сашко. Зараз він був би дуже довольний, не знаю навіть, як сказати. Щасливий від цього, що він відкриває студію. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрій. Програма «Вікна СТБ». Єдині новини. Російським та білоруським спортсменам будуть не раді в Парижі під час літніх Олімпійських ігор. Про це заявила в інтерв'ю агенції «Франс Прес» мер французької столиці Ан Ідальго. Заяву вона зробила після поїздки до Києва і відвідування тренувального центру для українських спортсменів. Також Ідальго додала, що Франція підтримує українських спортсменів і увесь український народ загалом. На коментар мера Парижа вже відреагували ображені росіяни. Зокрема, спікерка Міністерства закордонних справ Російської Федерації Марія Захарова пригрозила маркувати французькі товари на території Росії наклейками «Нам на раді в Москві». Нагадаємо, що цьогорічні Олімпійські ігри відбудуться у столиці Франції у липні. Російські спортсмени можуть брати участь, але тільки в нейтральному статусі, тобто без свого прапора. Такі новини на цю мить. Оновлений випуск вже за 15 хвилин, а далі розмовна студія з Вадимом Карп'яком. Вадиме, підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.